Так, добрий вечір. Я думаю, що мене чути, чи ні? Так, вас чути. Добре. Отже, ви мали би на сьогодні зробити всі лабораторні роботи по алгоритму IDEA, так чи ні? Та ніби ми сьогодні маємо ще розглянути за третю лабораторну. Ну, тоді, значить, прекрасно. Отже, в тому випадку, якщо так, я вам включаю презентацію і показую, так би сказати, як робити ту лабораторну роботу. Зараз зайду, де воно в мене там є. Так, знайду зараз цю лабораторну роботу свою. Щось не хоче. В тому випадку. Отже, ви повинні сьогодні, будемо казати так, зробити наступну річ. Сьогодні ви повинні будете дослідити характеристики зашифрованого файлу. Зараз я скачаю цю лабораторну роботу, от, щоб мати можливість нормально працювати. Де ж вона є? Нова папка. Отже, сьогодні ви робите лабораторну роботу наступним чином. Заходите в третє дослідження шифрування різнотипної інформації. То є третя лабораторна робота. Зайшовши сюди, вам треба буде зробити наступних кілька речей. Перше – це визначитися з ключем. Так? Ну, ключ по замовчуванню тут є ось такий. Ви ставите своє прізвище, ім'я, по батькові. Далі – файл відкрити. Відкриваєте будь-який текстовий файл. Ну, ясне діло, що я не хочу той текстовий файл вручну сидіти набирати. От я його просто-напросто візьму, зайду в інтернет, десь то там, так, наприклад, ось, візьму та й виберу собі текстовий файл. Ось, це буде моїм текстовим файлом. Собі створю тут. Створю собі текстовий документ, назву його «Три одинички». От, і збережу. І відповідно ось тут я візьму і собі відкриваю той файлик, за яким далі я працюю. Ну, це лабораторні роботи, перелік лабораторних робіт, які ви робите. Далі знімаємо характеристики файлу до шифрування з відповідними графіками. Так? От, і далі, змінивши ключ на своє прізвище, ім'я по батькові, вводимо і зашифрувати. Зашифрували, отримали зашифрований файл. Ось він є. Ясне діло, що дехто з вас скаже, я хотів би подивитися, як виглядає зашифрований файл. Ну, то ось тут він тут от намальований, написаний. Відкриваємо за допомогою TXT-шника. Так, зараз спробуємо відкрити. Так, я тут через блокнот. І ось в мене є зашифрований файлик. Зрозуміло, так? Як виглядає приблизно зашифрований файл.
Ну, зразу виникає таке логічне питання. Ой, а щось тут воно, ну, не так, нібито. Бо тут от пишуть якісь ієрогліфи. От, і відповідно виникне відразу питання, а чому тут не відображено це все, скажімо так, в символьному вигляді відповідно до таблиці АСЦ-2? Так би мало би по логіці насправді виглядати. От, ну, але треба враховувати, що інколи формат представляється, ну, зокрема TMP-шні файли, представляються у форматі 16-бітовому. Тобто, іншими словами, таблиця ASCII-2 використовується розширена під японський або китайський стандарт. Ну, може використовуватися під якийсь інший стандарт. От, і відповідно там трошки буде все це відображатися інакше. От в даному випадку тут використовується 16-бітове відображення символів. Хоча програма сама по собі рахує коректно і правильно все від А до Я. Тобто вона алфавіт має, так би сказати, використовує 256-символьний. От, ну і відповідно кожному символу призначається по 8 бітів. Але як бачите, ось тут відображається в TMP-шному файлі символи типу іероглів, який оцифровується 16 бітами. От, це не є глюк, це є нормальна робота програми. От і все. Можливо, у вас не буде відображатися у вигляді іерогліфів. У мене відображається у вигляді іерогліфів. От. І відповідно дані ви після шифрування, так би сказати, собі записуєте. Тобто маєте розподіл символів після шифрування і характеристики файла після шифрування. Все. Фактично ви зашифрували сам файл, будемо казати так, з відповідним ключем. Так, ну якщо, ясне діло, що хтось з вас скаже: о, я би хотів би попробувати дешифрувати файл, отой, що зашифрований ось тут є. Чи можна то зробити? Можна попробувати це зробити, от, і зробити це можна наступним чином. Я це заношу в буфер, відкриваю файл. Ось, не той. Створюю новий файл текстовий, я його назву «двійки». Так, занесу сюди зашифрований файлик. От, ну а далі я повинен буду згадати той ключ, який я його занесу в буфер так само, який я вносив. Так? От, а далі файл відкрити. Відкриваю файл ось ці двійки, ключ, так вводжу і пробую зашифрувати. От, ну, тобто в даному випадку, там, тут не вийде зашифрувати, тут вийде не дешифрувати, тут вийде тільки зашифрувати. От, тому відповідно нічого, як правило, не вийде. Так, отут. От. А може і вийде. Ну, зараз попробувати. Треба temp файл ось тут. Ми маємо ось таке от відображення. Тобто нічого не вийшло. От чому? Тому що при шифруванні ми маємо одні ключі, а при дешифруванні маємо трошки інші ключі. От в даному випадку тут не використовується дешифрування. Тому дешифрувати не вдасться. От далі відкриваємо тільки TXT-шний файл, бачите, так? От. Хоча, в принципі, воно відображає ніби то, що всі можна, так би сказати, відкрити файли. Ну, зокрема, от візьмемо і цей от файл відкриємо, заархівований і зашифруємо. Ось такий результат шифрування буде. Ну, в принципі, можна взяти і зашифрований, заархівований файл, подивитися, як буде відображатися, так би сказати, він до шифрування, після шифрування і так далі. Ну, одним словом, суть зрозуміла, так? От, ви повинні відкрити будь-який файл, от, і зашифрувати його. Ключ, як я сказав, ваше прізвище, ім'я по батькові. Далі, для того, щоб побачити на практиці результати конфузії і дифузії, міняєте один бітик в ключі, шифруєте той самий файл, дивитеся на технічні, ну, на характеристики зашифрованого файлу. От і все. Дуже просто тут зробити. Що стосується графічних файлів. Заходимо в графічні файли, і перше, що вам треба буде зробити, це виставити ключ. Виставити собі,
ключ ваше прізвище, ім'я по батькові, так, скільки там потрібно символів візьмете, ну і файл відкрити. Але відкрити файл ви зможете тільки BMP формату і не інакше. Все, один тільки формат. Чому BMP? BMP, він є, так би сказати, без стиску, графічний файл без стиску. От як отримати BMP файл? Повнокольоровий. Які ваші ідеї, як, так би сказати, відобразити ось цей повнокольоровий рисуночок? Ну, є, може, якісь калькулятори, навіть, або загалом скачати з інтернету BMP файл зображення. А ви знайдете в BMP файл в інтернеті? Ну, я не знаю, я ще не шукав. А ну давайте пошукайте. Ну зараз от стоїть питання, треба зробити лабораторну роботу. І ваш програмний продукт, який дозволяє досліджувати шифрування алгоритмом IDEA, дозволяє тільки шифрувати BMP файли. Чому BMP? Тому що ті інші формати – це є якийсь там стиск. JPEG – це є стиск зображення, от, GIF – стиск, або векторна графіка. От, так, ну, немає значення. А тепер... В Пенті можна зберегти. Тут навіть дуже багато якихось різноманітних 16-кольоровий рисунок. Ну, 16-кольоровий – це нікудишній рисунок. 256-кольорний рисунок є. Це малувато. От я роблю наступним чином. Я беру... Ось зараз ви бачите мою картину, мій екран, правильно? Так. Я візьму ось цього от кота і його зашифрую. Отже, зберігаю картинку. Так, де тут зберегти, копіювати. Так, тут треба відкрити. Копіювати зображення, куди копіювати. Так, студент копіює. Зберегти зображення. Якось сюди, так? Ну, він в мене буде називатися завантаження. Тому я не знаю, чи цей файл завантаження відкриє, от, з українськими буквами. Тому я візьму тут 6 JPEG буде в мене. 6 одиниць JPEG. Зберіг. Ось він в мене ось тут десь має бути. От він тут є. От. Так. Я його виріжу і перенесу його туди, де працюю. Далі, це є JPEG-івський. Відкриваю за допомогою звичайного пейнта. Раз. Далі. Файл сохранить як в BMP форматі. Вибрав. Окей. У мене є тепер BMP-шний. Ну, 24-розрядний, та, там був вибір. Ну так, 24-розрядний, він там дозволяє, здається, всі кольори оцифровувати. Ну, далі, заходжу я ось сюди, так, дивлюся, де вона тут, у мене ця картинка є, ось воно є, так. От. І, відповідно, після того маю технічні характеристики самого відкритого файла, далі, ключ я ввів, зашифрувати, зашифроване отримав. От, і фактично маю характеристики файла до шифрування і після шифрування. Все. Точно так само, як і в попередньому випадку, в мене ось тут є TMP-шний файл, бачите, так? Його я можу відкрити за допомогою того ж самого Paint. От, і це буде, ось ці от точки будуть відповідати тому самому, що є ось тут, в даному випадку. От. І останнє, що нам треба буде зробити, це... зашифрувати квадрат. Чорний квадрат на білому фоні. От, ну і відповідно я собі відкрию новий файл. Є великих розмірів, я його зменшу до ось таких розмірів. Намалюю собі чорний квадратик чи будь-яку іншу фігуру. Так, далі. Де тут є заливка? Основний цвіт. Так, щось я не вмію ним користуватися. Такою радістю великою.
Там на цей піпетку, яку ви збрали спочатку заливку. Ну і що? Над нею. Над нею? Точно. Все, маю чорний квадрат. Супер, дякую, що підсказали. А то такою складною програмою це не вмію, так? Ну, далі. Виділяю або записую файлик, файл. Файл сохранить. Як? Де його збережу? МПшник. Зберіг. Далі. Заходжу в файл, відкриваю. Де він в мене тут є той файлик? Так, все одно. Три одиниці БМП. Три одиниці БМП. Так, значить, я тут вийду з цього. От, графічні файли зайду знову. Відкрию той самий файлик. Ова. Такс. Такс. Тепер має запрацювати, здається. От є файлик відкритий, так? От і характеристики самі бачите, які є. Після того вводжу ключ, зашифрувати і отримав зашифрований файл. І відповідно виникає питання, щось тут недобре воно зашифрувало. Ну от нібито є зашифровано з одної сторони, а з другої сторони сам об'єкт на фоні проглядається. От, ну і відповідно виникає питання, як зробити так, щоб усунути можливість криптоаналітиком проглядати контури об'єктів. В даному випадку квадрат тут чітко видно, правильно, що він себе представляє, що це за об'єкт такий. От, ну і відповідно виникає питання, як інформацію ось цю зашифрувати. Так, щоб, ну мається на увазі початкову ось цю інформацію, як зашифрувати так, щоб криптоаналітик, перехопивши повідомлення, не зміг, так би сказати, прочитати його, побачити його. От, ну і як це зробити в методичних вказівках, навіть тих старих, що є на ВНСі, як робити. От. І відповідно для того, щоб зробити так, як написано в методичних вказівках, вам потрібно буде, маючи BMP темп BMP файл, ось він є так, відкрити його за допомогою Paint, ось він є, виділити, я виділив його, запам'ятати Ctrl-A, Ctrl-Insert, запам'ятати його, занести в новий файл, так, в новий файл, Ctrl-N, от. Ось воно є, зберегти його під іншим іменем. От, ну я його назву 222. Так. BMP. 250-24 розрядний. Окей, і після того я приступаю, так би сказати, до файл відкрити. Беремо 2 BMP, відкриваємо, ось він той самий файл, що тут є, так, от, але його треба повернути було попередньо на 90 градусів. Я сподіваюся, що ви знаєте, як повернути на 90 градусів графічне зображення. Можливо, BMP вам не дозволить це зробити, так, от, а, тобто bitmap не дозволяє це зробити, то доведеться це зробити у Photoshop. От. Ну, зараз я подивлюся, чи BMP
дозволяє Bitmap робити. А повернути є на 90 градусів вправо. Ось так, повернути, зберігаємо, закриваємо. Тут треба перезайти, так, відкрити заново файл той самий. Ось він є, так, на 90 градусів, і знов зашифрувати. І так рекомендують робити, ну, скількись-то там разів, скільки саме ви почитаєте собі в методичних вказівках. От. І тим не менше, як бачите самі, повернутий файлик от на 90 градусів все ще дозволяє простежувати контури об'єкту. Ну і так робиться певну кількість разів. От. І відповідно ви в кінці отримаєте або зашифрований файл, або не дуже добре зашифрований файл. І вам відповідно треба запропонувати якісь свої підходи, яким чином можна зашифрувати інформацію так, щоб криптоаналітик не побачив ваш об'єкт, який ви шифруєте. У даному випадку чорний квадрат. Ось така от задача невеличка. Не так. І знов, виділивши його, повернути на 90 градусів, так, вправо, зберігаємо, як БМПшник 24-розрядний, я йому дам вже назву 3-3. От, відкриваю ось тут тих 3-3 файлик. У нас він є. Так, знову з тим самим ключем зашифровую, отримую файл. І так робимо якусь певну кількість разів. Врешті-решт, ви повинні після певної кількості разів, скільки сказано в методичних вказівках, як правило, після 3 разів, от, таких поворотів, сказати, чи зашифрувався ваш файл, початковий чорний квадрат на білому фоні, добре чи ні. Якщо добре зашифрувався, ну, значить, повезло. Якщо не добре зашифрувався, в тому випадку вам треба запропонувати шляхи рішення даної проблеми. Тобто запропонувати спосіб, за допомогою якого ви зможете заховати ваш, скажімо так, чорний квадрат. Десь-то там в чомусь. Або запропонувати підхід, який дозволить зашифрувати інформацію так, щоб криптоаналітик не зміг її прочитати, побачити і дізнатися, що воно себе представляє. Для чого це використовується? Ну, як правило, це використовується, так би сказати, з прикладною метою. Наприклад, відправлений на пошук якоїсь цілі безпілотник вночі. От, ясне діло, що відеокамера не буде працювати, потрібно ставити камеру інфрачервоного зображення. Так от, ми будемо мати в загальному якийсь-то там фон, не знаю який, може бути синій, от, і червона пляма. Або зелений фон і червона пляма. От, червона пляма буде відображати вам, ну, скажімо так, об'єкт, який нагрівся. Ну, типу танк, який, метал якого нагрівся. Так, двигун працює, наприклад, от, і відповідно сам об'єкт теплий є, навколишнє, так би сказати, середовище холодне або значно нижче по температурі. І ми маємо можливість виявити, так би сказати, червону пляму танк, який рухається, чи там, ну, скажімо так, знаходиться в активному якомусь режимі, тобто з заведеними двигунами, от, відно на фоні. От, і відповідно, для того, щоб зберегти ту інформацію, взнавши, де місце розташування того танку, так, як правило, танки переганяють десь там вночі на бойову позицію. От. Перегнали танк, ми виявили місце знаходження його, і тільки на щось там починається, ну, то відповідно ми знаємо місце знаходження танку і можемо завдати удару, наприклад, артилерією. Так?
От один з варіантів. Другий варіант – це використання супутника і відстежування кораблів в океані. Теж за допомогою супутника. От. Ну, як правило, там не відеокамери використовуються, але такий самий візуально фон буде відображатися. Тобто, від, скажімо так, металу, відбивання електромагнітних хвиль є значно більш краще, аніж від моря. Так? От, або ж навпаки поглинаються електромагнітні хвилі. От, ну, в залежності від того, на що буде працювати приймаючий пристрій супутника при відстеженні корабля. І точно така сама ситуація буде. Квадратик буде в нас корабель, от, а решта це буде, будемо казати так, море, поверхня океану. От, і теж маємо можливість відстежувати, так би сказати, де знаходиться корабель. От. Так от, щоб криптоаналітик, а в даному випадку той, за кого воює той танк чи той корабель, от, не зміг вплинути, так би сказати, на інформацію, яку ми передаємо, тобто перехопив або змінив картинку, так, ми можемо, так би сказати, відстежити місце знаходження супутника, от, чи, скажімо там, дрона, от, і, відповідно, передати або спотворити інформацію, яку передає чи супутник, чи дрон, тобто криптоаналітик, таким чином, знищуючи інформацію якусь то там про пересування корабля чи місце знаходження танка, то от, власне, ми повинні зробити так, щоб криптоаналітик не зміг здогадатися, що ми передаємо. Передає щось супутника, що він там передає, невідомо. Можливо, це телевізійний звичайний сигнал. Або дрон передає якусь інформацію, яку саме невідомо. Ну, а чи засік той дрон танк, чи ні, ну, то вже інше питання. Це важко визначити. Одним словом, суть приблизно зрозуміла задачі, яку треба рішити. Так? Треба, будемо казати так, передати інформацію таким чином, щоб криптоаналітик не зміг відстежити або навіть і здогадатися, що передає той чи інший об'єкт і куди саме. Ну, куди саме – це не наше завдання, а от що саме – то якраз то, що треба зробити. Зрозуміло, так? Так, більш-менш. Ну, в будь-якому випадку, маєте можливість робити зараз цю лабораторну роботу, якщо щось буде незрозуміло, будете мати можливість... Я гадаю, по тій лабораторній питань не буде, а от попередній щодо розділу ключів, оці три операції, чи не могли ви би ще раз пояснити, які саме нам брати, і може якось на конкретних прикладах коротко, або якось по-іншому пояснити, як ті операції проводити, тобто, ті, що до розраг. Тобто, як визначати мультиплікативне зворотні і адитивне зворотні, так? О, та-та-та, їх. От я вам то все казав, що я розкажу вам на занятті, коли ми будемо розглядати з вами асиметричні алгоритми шифрування. Там головне... Так, я думав, мали розказати минулого тижня, а то ще буде те заняття. Ну тоді добре. Так, заняття ще будуть в нас ще до 31-го цього. От, ну, зрештою, так. Якщо чесно казати, деякі заняття, деякі, так би сказати, лекції, які би треба було би вам розказати, навряд чи вдасться казати. Ну, зокрема, якщо взяти отут, а от по тому набору тематик, які ми би хотіли би розглянути, навряд чи ми встигнемо розглянути алгоритми хешування. Ну, і все далі, так би сказати, так? От, навряд чи встигнемо. Аутентифікацію функції хешування ще встигнемо розглянути. Прямо чи не прямо, але точно встигнемо це зробити. От, тобто аутентифікація і хешування будуть розглядатися в контексті сучасних асиметричних алгоритмів шифрування. Але ми то, так сказати, опосередковано зачіпимо. От, самі алгоритми хешування, такі, які використовуються, ми навряд чи встигнемо розглянути. Тобто вам доведеться, будемо казати так, самостійно розбиратися з такими моментами, як, наприклад, зараз гляну, що там у нас є. От, таке цікаве. Ну, наприклад, DSS. Використання DSS для хешування. От, чи аутентифікації. Далі, Repamed 160. От, ще які в нас тут є такі цікаві алгоритми шифрування. MD5, MD4. Цього ми, напевно, що не встигнемо розглянути з вами. Але, зрештою, ця інформація знаходиться в інтернеті, її дуже багато по даних алгоритмах.
От, якщо виникне дуже велике бажання, то ви завжди зможете собі самі дану інформацію опрацювати. Тоді, коли, так би сказати, обчислення конкретні по мультиплікативних зворотних, а піднесення до степеней і так далі, не завжди знайдете таку інформацію у відкритому вигляді. Тому, відповідно, то, що не знайдете в відкритому вигляді, ну, то я буду старатися розказати. Алгоритми хешування, ну, от я кажу, беремо і набираємо RIPMD160. І інформація по ньому є. Бачите самі. Дуже легко і дуже просто знайти. Єдине, що ця інформація може бути не повністю, не такою об'ємною, якою би хотілося би бути. І так вона не дуже ясно і чітко розписана і розмальована. Так? Тут дуже коротко теорія дана і на тому кінець. От, але загалом якась інформація по тому є і можна ознайомитися і знати, що до чого та як. От, чи МД, наприклад, 5. От. І, відповідно, знайдемо також інформацію по, так би сказати, алгоритму хешування. От. Ну, але в будь-якому випадку ознайомитися, як воно працює, можна. От. І якщо захотіти попробуватися чи десь використовувати ось такі речі, то завжди з ними можна, так би сказати, ознайомитися і витягнути ту інформацію, і опрацювати, і так далі, і так далі. А що стосується, наприклад, скажімо так, піднесення великих чисел в степені, такі як, наприклад, 10 в степень або число порядка, 10 в степені 200, ну не завжди воно, так би сказати, ясно, як це робити. Ну 10 – це умовно кажучи, так, це може бути число, наприклад, 837 в степені 273. Як піднести до степені таке велике число і як його, так би сказати, ну, якось опрацювати в криптографії. От, не завжди воно ясно, як це зробити. Ну, якщо це ви от знайдете таку інформацію, дуже добре буде, якщо ознайомитися з цим. Якщо не знайдете, ну, то, відповідно, я вам буду про це розказувати. Бо в шифруванні інформації, тобто з використанням алгоритмів асиметричного шифрування, там працюють тільки з великими числами. І якщо десь там донедавна казали, що от число 10 в степені 100 – це Google число, безмежно велике число і так далі, то криптографія каже, це дуже маленьке число. Реально використовується 10 в степені, числа порядку 10 в степені 436. От, це нормальне число для відкритої криптографії на даний час. От, тому, власне, з ними ми і будемо працювати. От. Ну і от можете собі зразу подивитися, от маємо асиметричні алгоритми шифрування, тобто про що я говорив, RSA, DSA, Діффі-Хелмана і еліптична криптографія. От. Ну ми еліптичну криптографію розглядати не будемо, тому що ви математики спеціальної не вчите, там поля Галуа треба вчити або спеціальні поля. От, поля Галуа саме просте з-за того всього, а от спеціальні поля там трошки складніша ситуація. Так що поки що робіть лабораторну роботу. Якщо у вас будуть виникати питання, щось там не буде сходитися чи виходити, будете питатися, я вам буду розказувати по ходу діла. Будете включати самі презентацію, тобто що ви робите, ну і відповідно демонструвати мені, що ви робите, і відповідно питатися, а я вам буду по ходу діла відповідати. Ну, все поки що то, що я мав би вам розказати. У вас має бути зроблені наступних таких кілька досліджень. Перше дослідження – це текст, який шифрується ключем оригінальним і ключем зміненим на один бітик. Далі, будь-який повноколірний рисунок, шифрований, так би сказати, оригінальним ключем і, так би сказати, зміненим на один бітик. І останнє – це ваш зашифрований квадратик. Або способи, як зробити так, щоб криптоаналітик інформацію не зміг прочитати. Ту, яку ви передаєте, зображену у вигляді квадрата чи яскравої плями на якомусь фоні. От і все. Все, поки що робіть.
Отже, є в когось питання якісь чи ні? Так, маєте якісь питання чи ні? По тому, що ви сказали, поки не маємо. Ну, що ж, чудово. От я на практиці, так би сказати, я зараз запустив калькулятор хешування, який дозволяє визначати, так би сказати, для якихось даних в даному випадку, от файно того 1, 1, 1, різні значення. Що себе калькулятори, що таке хешування представляє, ну скажімо так, то розкажу вам трошки пізніше. І за контрольну суму ви нам будете розказувати, так? Ну, якщо ми дійдемо до калькуляторів, до цього, до хешування, от. Ну, фактично, хешування, ну, що воно себе представляє, якщо чесно казати? Складний алгоритм, але по принципу
працює такому ж самому, як працюють в нас кодери заводостійкого кодування. Єдине, що вони не виправляють помилки кешування функції, а вони виявляють, чи було внесено якісь зміни в, скажімо так, інформацію, яку ми передали. Інформація передається, так би сказати, в відкритому вигляді. От. І, відповідно, воно дозволяє нам дізнатися, чи хтось вносив зміни в документи відкриті і, скажімо так, призначені для загального ознайомлення, чи ні. Ну і не тільки так використовується для документів, використовується і для електронних грошей, для обігу електронними грошима і так далі. Для багатьох моментів використовується. Так, я презентацію виключу, в принципі, воно без потреби. От коли вам буде потрібно щось там запустити і показати, спитатися, ну то відповідно ви запустите презентацію і покажете, що до чого та як.
Так, на наступний раз ви робите або переходите до виконання лабораторних робіт по асиметричних алгоритмах шифрування, тобто RCA плюс PGP. Там є 5 лабораторних робіт, які, в принципі, реально зробити за 2 заняття, якщо є бажання. От, далі, 2 заняття спам, от, далі на захисти лабораторних робіт і на тому кінець буде. Чи є в когось питання по лабораторній роботі?
У методиці щось немає методів боротьби, ну, як зашифрувати той квадрат, щоб все вийшло. Ну, я вам казав, що методичні вказівки ці недороблені. От. Там немає багато чого, того всього, що є, так би сказати, що потрібно було б. А що стосується квадрата, ну то там є розписано, як повертати той квадрат, як виконувати дії. Там написано є, що квадрат треба повертати n-ну кількість разів. Методичці? Ну а як же? Навіть в ті старі, то що є. От. Зараз я її... Я цього не бачу. Я вже її передивився, і хітроботи, і загалом теорію. Зараз я дивлюся ті методичні вказівки, от, і відповідно шукаю, де то там є розписано. Ну тут нема написано стосовно квадрата шифрувати, так, але написано 20, на 23-й сторінці. Зайдіть на 23-ю сторінку методичних вказівок в самий кінець, там, де є написано, як видно з результатів досліджень візуального ефекту в різниці між шифруванням графічних файлів двома алгоритмами не знайдено. Однак видно, що ідея шифрує блоками. Тому на зображенні видно вертикальні лінії. Їх можна було би усунути, якщо повернути зображення на 90 градусів і зашифрувати ще раз або збільшити кількість циклів алгоритмів. Ну, останнє це призводить до сповільнення роботи алгоритму. От. Ну, і ну і так далі. Тому для шифрування графічних файлів, особливо якщо вони не дуже заповнені, можна би було б шифрувати один раз, потім повертати зображення на 90 градусів і ще раз шифрувати. І так робити треба буде це все діло аж три рази, так? Тобто по кругу обертати об'єкт і шифрувати. Ну, найяскравіше тут показано то все, так би сказати, зображено це все на рисунку, який будемо казати так, отам, де є проба шифрування, тобто рисунок 14, вихідний графічний файл та його параметри. От бачите, так? От це трошки вище.
від того, що ми дивилися, перша сторінка методичних вказівок. От там воно проявляється, але проявляється воно не дуже яскраво. От, тому що ми там маємо об'єкт якийсь то там графічний, ну трошки так би сказати, в якому є і квадратики, і трикутники якісь там, і лінії, і так далі, і так далі. Тому яскраво побачити неякісне шифрування алгоритмом IDEA тут неможливо. Краще буде, якщо використати чорний квадрат на білому фоні. Там воно яскраво проявляється, яскраво простежується і дуже добре видно є, що до чого та як. А ось такі файли. Я дуже попав на зображення в одне в інтернеті, яке собі зберіг, привів цей формат, зашифрував, то теж видно всі чіткі лінії, хоча там просто, як я зрозумів, там мало кольорів. Типу три кольори, і воно так і зашифрувало, типу чітко видно зображення теж. А ну покажіть на цьому. От, а то ще раз треба зашифрувати, зараз я веду. Чекайте, знайду її. Ну давайте. Справа в тому, що це буде простежуватися ось ці контурність не тільки по відношенню до файлів чорний і білий, так? Тобто квадрат на білому фоні, чорний квадрат на білому фоні. Це може простежуватися і до багатьох кольорових зображень, де кольорів є невелика кількість, або є домінантною якась кольорова, ну скажімо так, якийсь колір. От. І відповідно в тому випадку ми будемо мати можливість як криптоаналітики відстежувати контурність об'єкту, здогадуватися, який об'єкт зображений. А ще крім того, ми ще зможемо, так би сказати, пробувати правильно дешифрувати повідомлення, в даному випадку графічне повідомлення. І в тому випадку, коли ми доб'ємося, так би сказати, чи отримаємо ключ для дешифрування, тоді ми можемо без проблем коректно і правильно дешифрувати то зображення. Тому, власне, отут йдеться про те, щоб зробити таким чином, щоб криптоаналітик перший не побачив, де є, так би сказати, окремі контури об'єктів, окремі частини рисунку чи ще що-небудь. От. Так, щоб зробити, щоб він, ну, щоб він того не побачив, не відстежив, не знайшов десь якихось там взаємних залежностей і так далі, які би дозволили йому успішно ламати зашифроване повідомлення. От і все. Коли ми повернемо зображення кілька разів навколо своєї осі, от, ну, то відповідно ми будемо мати можливість збити якимось чином, ну скажімо так, якісь то там певні залежності. От, але і це не вихід є, бо бачили самі, контурність об'єкту можна побачити. От, і якщо ви придумаєте або скажете спосіб, як це зробити, як усунути контурність об'єкту в зашифрованому файлі, це буде дуже-дуже добре. Тим більше, що ми це розглядали і опосередковано про то говорили. Але чи ви здогадаєтеся це використати тут чи ні? Ну, це залежить від вас. Мені чомусь не дозволяє повністю екран показувати, а так видно? Ні, поки що пише презентація і все. І нічого більше. Ну, так, тут буде та сама ситуація. Домінантний білий колір. От, і відповідно. Ось це зображення. Так. І ось як воно. Ну, воно завелике, але все рівно всі контури. Ну так, тому що домінантний колір тут є білий. Його якось треба зробити, то зображення так, щоб його ніхто не міг, ну, скажімо так, перечитати, передивитися. От, власне, один з підходів – це розкручувати зображення навколо своєї осі, так? От, але це не дає, не завжди дає результати. Треба придумати який універсальний спосіб, який гарантовано нам забезпечить заховування нашого файла, так? Що криптоаналітик навіть дуже великим бажанням нічого не прочитає.
В когось, може, іншого ще хтось, може, має питання якісь чи ні? Ну, якщо нема, значить все або виходить, або нічого не виходить.
Ну як, є питання в когось чи ні? Ще. Скоро буде просто-напросто кінець пари, ще 20 хвилин яких-небудь, і у вас повинна було би бути вже зроблена лабораторна робота. Або ж виникли би питання.
що, є питання якісь, хлопці? Ну, воно очевидно, коли оцей чорний квадрат шифрувати, воно не зашифровується так, як треба, після трьох поворотів. Очевидно, що так. Так, то от є питання, як його, що там можна придумати, бо чесно. От це, власне, я би і хотів би від вас почути в висновках. Більше того, я вам навіть можу сказати, що я вам розказував опосередковано, як це зробити. Правда, воно не було зв'язано з шифруванням конкретно зображення, от, але тим не менше згадка про це була. І відповідно вам треба тільки придумати, як цю річ використати. Можна подати якийсь фон неодноманітний. От, ну, це ви попробуєте і скажете мені, от зробите то на практиці, і можете тоді казати, о, я чогось навчився на практиці, вже щось знаю. От, бо це буде дійсно практичний, так би сказати, елемент. От. Я би хотів би від вас почути. Оце ми робимо так, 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 і таким-таким чином ось є результат. І саме головне, що ви той результат добилися і отримали самі, ну, скажімо так, придумав спосіб, як це зробити. Оце дуже важливо є. А якщо ви не зробите того, ну нічого страшного, в принципі, не станеться. Я вам про нього, про той метод, як це зробити, розкажу трошки пізніше.
Ну що ж, 17:30, хлопці, маєте питання якісь, питайтеся, не маєте питання. Ну, в принципі, пара закінчується практично. То навіть не знаю, що там. Та немає, немає. Немає виходить, поки. Виходить все? Так, думаю, так. Ну, думаєте, то так, то не відповідь. Вас повинно було би вже до кінця нинішнього заняття за зроблена лабораторна робота бути. З принтскрінами і навіть оформлений звіт, бо тому що звіт там нема що оформляти. Принтскрін. Ну, а загалом є якісь конкретні сроки, коли ми це маємо скинути? Ну, до якого часу? Я би вам радив лабораторні роботи, звіти скидати відразу після їхнього виконання. А то прийде таке саме, як попереднє. Ну, добре, що воно прийшло в п'ятницю, і субота, неділя ще був час. А як прийде лист, скажімо, там от завтра прийде і скажуть, а дайте звіт нам за весь час навчання від 1 вересня та якби до 1 грудня. І відповідно на середу у нас перевірка. От і все. І далі що хочеш роби. А далі я просто-напросто скидаю то, що в мене є наявне на руках, і на тому кінець. А далі виходить, що студенти якісь або не ходили на пари, або не робили лабораторних робіт. І на тому кінець. І, скажімо так, відстежили тих, хто не ходить. Як я казав, трійошникам все одно, а от ударникам, ну ті, хто мають стипендію, от, питання, чи все одно, чи не все одно. Може, стипендія це не дуже велика, там щось. Але все одно, як би там не було, хоча б навіть тих 100 гривень тільки за то просто вчишся, от, тобто виконуєш то, що зобов'язаний виконувати. От, то вже непогана річ є. От, і тому, відповідно, хто добре вчиться і має стипендію, не радив би ризикувати можливістю там втратити ту стипендію. Хоч вона і невелика, але тим не менше, на халяву і то добре. От, тим більше, що невідомо, як воно все відіб'ється потім ще при прийомі в магістратуру. От, то ще невідомо, які кінці будуть тягнутися за навчанням, за відвідуванням, за лабораторними роботами, за виконанням того всього і так далі, і так далі. Тож не просто так контролюють. Ладно, викладачів контролюють, ну, зрозуміло, що викладачів контролюють, але хто знає, чи по студентах не вдарить. Тому звіти рекомендується робити чи висилати вчасно. Це найкращий варіант. Ну що ж, хлопці, 16:35, це кінець пари. Тобто 17:35, так. 17:35, це кінець пари. Добре, тоді до побачення. До побачення.
До побачення. Якщо будуть питання,